Хмельницькому увічнені видатні державотворці, за якими Україну впізнає світ. Письменники, поети, громадські діячі – ті, хто творили нашу історію, пробуджували національну свідомість. Про меморіали видатним українцям у новому випуску програми «Проскурівський вояж». Із 5-метрової висоти суворим поглядом, як на автопортретах, дивиться на Хмельницький гранітний Тарас Шевченко. Для нашого міста урочисте відкриття монументу в 1992 році символізувало відродження незалежності України. Нарешті у Хмельницькому знову головував український корифей, а не комуністичні ідоли. У місті Хмельницькому стояв пам'ятник Тарасу Григорійовичу Шевченка на бульварі Шевченка. Пам'ятник поставили лише на початку бульвару Шевченка в 1959 році. Перший монумент великому Тарасу у Хмельницькому був масового виробництва львівської фабрики. Через розширення бульвару Шевченка для курсування тролейбусів його демонтували. А у 1991 році запланували встановити сучасний монумент Тарасу Григоровичу з подільського граніту. Був вибраний проект. Цими авторами проекту був Зноба Іван і його син Зноба Валентин. Це скульптори, чию ідею втілили в життя. І ми зараз бачимо з такого з 4 кусків такого цільного граніту створений цей пам'ятник. Пам'ятник Тарасу Шевченку у місті Хмельницькому, в його прекрасному парку. Парк теж носить ім'я великого Кобзаря. Це не просто отак собі пам'ятник, та й пам'ятник. Це один із майже 2000 пам'ятників Тарасу Шевченку, які стоять по всьому білому світові. Там, де є українці, там завжди є Тарас Шевченко. Міський сквер, де було встановлено меморіал Шевченку, також став називатися іменем видатного українця. З 1992 року перейменовано і міський кінотеатр, який знаходиться біля скверу. Цей пам'ятник був дуже довго очікуваний для української інтелігенції, тому що місця такого, де б могла збиратися українська інтелігенція, патріотична, національна, з такими національними запитами і почуттями, такого місця не було. Нині біля міського меморіалу відбуваються урочистості з нагоди державних свят, важливих історичних дат, культурні заходи міста. Біля цього пам'ятника почали збиратися люди, які, направду відчували, що бути українцями без Тараса Шевченка – це просто неможливо. Мені дуже подобається, що щорічно від 1992 року, 9 березня, в день народження Тараса Григоровича Шевченка, великого нашого Кобзаря, дуже багато людей туди приходить. Свідчень, чи був Кобзар у нашому місті, немає. Можливо, проїздом, адже певний період його життя пов'язаний із Кам'янцем Подільським. Згадки про Поділля є в творах та мемуарах Тараса Шевченка. Його подорожам нашим краєм присвячено серію картин «Шевченко на Поділлі» земляка, заслуженого художника України Михайла Андрійчука. У Хмельницькому мешкав відомий нащадок славетного українця, який згодом став лауреатом регіональної премії імені Тараса Шевченка – Олександр Відоменко. Тарас до себе кличе. Він кличе і кличе не просто так, щоб ми прийшли в ювілейні дні, чи в дні його народження, чи в дні перепоховання 22 травня, поклонилися йому і поклали квіти до пам'ятника. Тарас кличе особливо зараз, під час цієї страшної війни, яку темна сила наслала на Україну. Тарас каже: пам'ятайте мої слова, борітеся, поборете.
пам'ятник Академії наук, а саме так називали видатного українця Івана Франка, з 2007 року встановлено у міському сквері, який нині названий на його честь. Іван Франко був багатогранною особистістю – письменником, прозаїком, публіцистом, філософом, економістом, політиком, громадським діячем, мовознавцем. Автором цього пам'ятника був Лисенко Михайло. І це робота, яку він створив, ну, якби, до якої звернулися, він вже якби відійшов був інший світ, але ось ту роботу, яку він створив, була реалізована вже після його смерті. Хмельницький меморіал Івана Франка «Погруддя», де видатний каменяр одягнений у вишиванку під класичний піджак. Саме він започаткував таку моду. Таким Франка зображено і на національній банкноті. Цей образ каменяра є символічним, адже він у творчості вдало поєднував народну традицію і світову класику. Його творчість надзвичайно багатогранна, де, як кажуть, ми можемо з його творчості дізнатися і про політичну ситуацію, про політичні погляди того часу, і його, і які панували в Україні. Ми можемо побачити філософську думку того часу, і він є представником і філософської думки в Україні, і політичної, і соціальної. І він був поетом, надзвичайно цікавим, і його творчість вражає. Хмельницький пам'ятник Івана Франка має близнюка. Аналогічний монумент того ж скульптора Михайла Лисенка встановлено у місті Сваляві Закарпатської області. Пам'ятник погруддя Івану Франку встановлений у парку Франка, на місці, де колись була алея письменників. Колись там стояли погруддя різних письменників. І зрозуміло, що з часом, тому що ті погруддя були створені або гіпсові, або бетонні, і вони з часом втратили свій вигляд. Раніше біля гіпсових скульптур збиралися книголюби. Нині у сквері імені Івана Франка біля пам'ятника також відбуваються різноманітні загальноміські заходи. Зачасту спортивні, адже він неподалік спорткомплексу. До слова, син Івана Франка Петро був спортсменом і зауважував, що любов до руханки йому прищепив саме батько. З нагоди 15-річчя Подільського товариства імені Григорія Сковороди та 10-річчя Хмельницького інституту соціальних технологій «Україна» на подвір'ї навчального закладу встановлено монумент видатного мислителя і філософа. З жовтня 2009 року Сковорода нагадує студентам, а заразом усім хмельничанам про важливість сродної праці. Адже головним сенсом людського існування вважав самопізнання. Виникла така необхідність і бажання все-таки створити новий пам'ятник Сковороді. Адже до цього часу залишаються пам'ятники, які були створені радянським періодом. І Сковороду представляють радянські уявлення, ніби він старий дідок, ходить там з торбинкою і так далі. Що це зовсім неправда. Нам хотілося показати Сковороду, як нам здається, більш об'єктивно, що це мислитель, християнський мислитель, філософ, що це шляхетна людина. Автор монументу – земляк Василь Корчовий, лауреат багатьох конкурсів живопису та скульптури, який працює в стилі доби грецької класики та елінізму – відродження. За його задумом, біля погруддя Сковороди знаходиться Біблія, книга Платона, ліра, а також пальмове листя, яке символізує перемогу людини над своїми слабкощами. Ми так намагалися зробити, що ґрунт йому давали твори Біблії, ну, сама Біблія, біблійських мислителів, грецьких філософів, і там ці книги є. Да? Особливо Платон, він любив Платона. Да? Також ви бачите, що квітку, да? Ось мальва,
Не треба підписувати, що це український філософ, бо квітка символічно показує, що це український філософ. Ліра – муза, він же музикант. Він же ж складав псалми, любив музику. Книги авторства Сковороди також увічнені у монументі. До мудрості мислителя звертався сам Тарас Шевченко. Тому продовженням монументальної композиції стала алея цитат Григорія Сковороди та цитат видатних особистостей про нього. Згодом навколо пам'ятника облаштували іменний сквер. В нашому парку ще є сонячний годинник. Мені здається, він єдиний в нашому місті, де також зроблений в стилі Сковороди. Там є напис, вислів Сковороди: «З усіх втрат, втрата часу найважча». Увічнений у меморіалі і герой нашого часу – сподвижник української незалежності В'ячеслав Чорновіл. Його погруддя знаходиться на вулиці Соборна. Відкриття монументу в 2007 році приурочили до 70-ї річниці від дня його народження. Автор скульптури – Богдан Мазур. Це копія голови, погруддя, яке встановлено на музейному провулку в Києві. Там, де Чорновіл в повний рост зроблений пам'ятник. А робили його наші хмельницькі митці, Микола Мазур, покійний, царство небесне, дуже гарний митець, і його син Богдан. Це вони робили, замовлення їм зробив Народний рух. В'ячеслав Чорновіл був одним із ініціаторів проголошення Декларації про державний суверенітет України та Акту проголошення незалежності України. Він – політик, громадський діяч, журналіст, співзасновник руху шестидесятників та дисидентів, другий голова Народного руху України. Нині квіти до підніжжя його меморіалу у Хмельницькому покладають його однодумці-рухівці. Я познайомився з В'ячеславом Максимовичем Чорноволом. Це був з'їзд. Це таке знайомство, знаєте, от хмельницька організація, ми самі підходимо до нього, приїхали делегати від Хмельницького руху, якого ще фактично не було, бо міська організація була, а обласної ще не було конференції самої, бо нам не давали провести. Ми проводили її в Києві, бо обком партії заборонив проводити. Видатна його риса, він блискавично входив в тему, блискавично. І доповідь іде, а він, тільки доповідь закінчилася, доповідаю, да? А він надруковує вже рішення, що він командир. Що би не було, 5 чоловік і треба покопати грядку, і він буде командувати. І буде 50 тисяч людей, і треба буде там щось, марш якийсь робити чи що, і він теж буде командувати. Прорахунком В'ячеслава Чорновола Лев Бірюк вважає його відмову брати участь у президентських виборах Незалежної України у 1994 та 1999 роках. Нагадаємо, що у 1991 році він набрав найбільше голосів лише у 3 областях Галичини. Всі розуміли, що першого разу неможливо з опозиції обратися в президентом. І В'ячеслав Максимович, вам треба йти. Ні, на відріз. Сказав ні, значить ні. Як він генерал, вирішив і все. Називає соратник і заслуги В'ячеслава Чорновола як члена Верховної Ради України. Багато законів, не буду перераховувати, які він сам і з групою людей, і з фракцією, яка була, от, наприклад, на 99-й рік вже рух мав 48 депутатів своїх в Верховній Раді. Багато помилок зробили, і Кравчук, і Кучма, всі роблять багато помилок, але якби не було Чорновола, то їх було б ще більше. На меморіалі Чорноволу увічнено одну із його золотих цитат, яка цілить у кожне серце: «Україна починається з тебе». Меморіали видатним особистостям – свого роду храми українства. Сюди приходимо вклонитися українським державотворцям. Як не покласти квіти, то мимохідь провести поглядом. Головне в цю мить – відчути гордість, що ми – українці.